Капітально відремонтована будівля, комфортні палати, особисті санвузли, ліфт, сучасне обладнання. Все це про пологове відділення Іршавської районної лікарні. Сюди приїжджають народжувати жінки не лише з ближніх сіл, а й з цілої області. Маємо прекрасний роддом, який за рік має приблизно 1100-1200 родів, із них 200 родів – це іногородні. Один із сучасних, кращих в області. Значить, у 2006 році нам присвоїли звання «Лікарня доброзичлива до дитини» з видачею сертифіката. У 2009 році ми підтвердили, то ЮНІСЕФ компанія, ми підтвердили це звання і нам вже вручили диплом. Тут є три палати для партнерських пологів, при яких присутні чоловік, мама, подруга або сестра по роділлі. З кожним роком все більше охочих народжувати саме з кимось, адже це підтримка. І, як показує статистика, такі пологи протікають легше. Три партнерські пологові зали є у нас, де жінка народжує, після народження вона переводиться у палату післяродову на другому поверсі. Тут може бути присутні або чоловік, або мама, або сестра, кого вибере жінка, то за бажанням жінки, але обов'язково має бути у жінки пройдений медичний огляд і флюорографія, у чоловіка лише флюорографія має бути пройдена. Угу. І кого може вибрати собі жінка? Будь-кого може вибрати чоловіка, може вибрати брата або батька, кого вона захоче, то вибирає жінка. Вчора о 8 годині. Вже дали ім'я? Так, дали. Аліска. Дуже нам сподобалося все, хороший персонал, дуже добре пройшли роди. На другому і третьому поверсі розміщені післяродові відділення. Тут є одномісні палати та сімейні пологові зали. На другому поверсі в нас розміщено відділення післяродове, де знаходяться жінки після пологів. Народжують вони у партнерських пологових залах, після двох годин перебування в тій пологовій залі після народження, вони переводяться сюди разом з дитинкою, де тут знаходяться до виписки. Таких палат у нас тут на другому поверсі є 12 палат на другому поверсі і на третьому поверсі теж 12 палат. Понеділок народилася Вікторія донечка. Тому що мені здається, що на Закарпатті це найкращий пологовий будинок, найкращі умови, найкращі лікарі. Туалет і душова кабіна з біде окремо для кожної породілі, яка знаходиться тут у сімейному родзалі. Так само є у тому сімейному родзалі, в тому три сімейні родзали. У нас є такого типу, що окремо для них є душова кабіна, все своє. Вони прийшли сюди, тут народили, звідси виписуються. І лише після них робиться генеральна уборка. Отож, переваг у цього пологового будинку чимало, і це очевидно. Окрім комфорту і затишку, тут завжди привітні медпрацівники. І вони з радістю приймуть пологи в усіх охочих жінок народжувати саме тут.